24 лютого у Гомельському коледжі мистецтва ім'я Сакаловського представить «Усходню казку» у виконанні симфонічного оркестра обласного центру. У програмі під такою назвою музиканти об'єднають твори різних авторів. У виніку музику по душі знайдуть усі, від мала до велика. Діапазон широкий, починаючи від музики російських класиків, закінчуючи творами голівудських композиторів, чиї мелодії гучать у сучасних мультфільмах. В даний момент у нас програма йде «Римський Корсаков», симфоническая сюита Шахерезада и симфоническая поэма Садко, а также музыка Алана Менкен, вот «Аладдин». Это из мультфильма «Аладдин», который был поставлен диснеевской студией. От іменно музика з цього мультфільму. Такий проект реалізується третій год запер. І це не єдина форма праці музикантів, закликана привіти молодому поколінню любов до живої музики. Діяльність у цьому керунку примушує активізувати сьогоднішня ситуація. По словах керівництва установи, в музичних школах обласного центру зараз недобор. А ті, хто все ж поступають і випускаються з їх, не спішаються зв'язувати своє далеше життя з музикою. Молодежь все більше стала увлекатися какими-то комп'ютерними, віртуальними іграми. То есть им электронная музыка, да, электронной музыкой, а вот именно живое звучание оркестра, хотелось бы, чтобы оно просто, ну, не ушло в эти модные гаджеты и тому подобные вещи в компьютере, потому что, ну, живая музыка, она действует на людей совершенно по-разному. Каб змяніць ставлення моладзі да жывога музычнага выканання і падняць прэстыж прафесіі музыканта, гомельскімі гарадскімі аркестрамі распачаты новы праект. У навучэнцаў музычных школ з'явіцца магчымасць выступіць на вялікай сцэне з прафесійнымі музыкантамі. Прыняць удзел змогуць дзеці з усёй вобласці. Заяўкі ўжо прынімаюць. Арганізатары плануюць правесці серыю сумесных канцэртаў. Першы з іх адбудзецца ўжо ў канцы сакавіка. Ганна Кавалёва, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.